А мне здороваться? Вот. Добро пожаловать в ударный класс. Здесь ударники занимаются каждый день по 10 часов. Это Марк. Это вибрафон, еще один вибрафон. Мы обычно здесь проводим целыми днями. Это маримба. Расписываем время каждый день. Я на перші свої міжнародні майстер-класи поїхав на другому курсі музичної академії. Це не пов'язано з тим, що мені вони, наприклад, в 15 років або в 16 не були потрібні. Про майстер-класи можна було дізнатися або отримати запрошення, якщо на якомусь конкурсі тебе хтось з членів журі, наприклад, запросив. Так? Було так, що ти просто відчуваєш себе ізольованим від якогось цілого всесвіту, того, як ми називаємо зараз в діалозі, неформального світу. Та? Тобто, що ти крім своєї школи, крім своєї консерваторії, ти взагалі не знав, що щось взагалі таке існує. Так, я тільки зараз усвідомлюю, наскільки ми динозаври взагалі. Так, ми динозаври в цьому плані. 20 років назад це все було абсолютно інакше. Моя вчителька там якихось від своїх там колег отримувала якісь роздруківки, що там є такий конкурс, є такі, якісь буклети, там хтось щось привозить. Зараз це елементарно, знайти будь-яку інформацію, конкурси кожен день. 5 років тому з'явився благодійний фонд, Very Music Fund, який виділяє гранти молодим музикантам на якраз таки неформальну освіту, на майстер-класи, на участь у конкурсах. Наш фокус головний – це підтримка молодих українських музикантів в тому, щоб вони могли побудувати професійну міжнародну кар'єру. Це конкурс, це майстер-клас, це поїздка на прослуховування, якщо для вокалістів, наприклад, в оперній студії. Це поїздка на екзамен, якщо така потреба є. Фонд – це взагалі таке явище, без якого зараз я, власне, не уявляю українського культурного життя музичного. Тому що відсоток того, що вони привносять, зокрема для молодих музикантів, так і, в принципі, для всього культурного музичного життя, він величезний, чесно. Колись не було ані Фейсбуку, ані Ютубу, не було інтернету, а зараз, в принципі, кожен другий вступник, абітурієнт вишів музичних може мати свій сайт за своїм доменом. Продвигать себя в соцсетях крайне сложно. Ты должен быть должен научиться многим вещам, которые не рассказывают в наших учебных заведениях. Вообще, система украинская немного устарела в этом плане. Классно было, если бы у нас были курсы, например, видеомонтажа, правильного маркетинга как музыканта. С помощью вот таких молодых музыкантов можно популяризировать классическую музыку. Не обязательно сразу начинать с классики. Можно вести Инстаграм твоих занятий просто. Я брал интересные для себя песни, мелодии, делал небольшие аранжировки от 30 секунд до минуты и раскидывал все абсолютно голоса и партии на только мой инструмент. То есть, грубо говоря, тромбоном я записывал весь состав трека. Все голоса, которые были в этой композиции, они были записаны мной. То есть для этого мне нужно было 5 раз записать, например, 5 отдельных видео в разных партий. Потом это все нужно как-то шить. Ну і, власне, це зараз дуже важливо. Фейсбук-сторінка, там Ютуб, якісь соцмережі. Зараз набагато більше можливостей, щоб себе презентувати, насправді. Ми знаємо навіть деяких музикантів, які здобули собі славу тільки через інтернет-аудиторію. Я маю на увазі одну з піаністок, яка викладала просто свої записи на YouTube і зібрала там величезну кількість, що її почали запрошувати в реальні зали. Дивитися на свій розвиток, на свою кар'єру, на своє просування, як це було 10-20 років тому, неможливо. Сидіти і чекати, що зараз прийде дядька, який знає, як продавати квитки, а той прийде, який його зніме, а цей прийде, зробить йому макетик. Це стає анахронізмом у взаємодії з сучасним світом. Універсалізація тих, хто і займається комунікацією, і займається музикою, вона розширюється. Вона вимагає від людей творчих іншого підходу до побудови власної долі.